Шановні громадяни, у зв'язку з проведенням у Жмеринській об'єднаній територіальній громаді карантинних заходів, переконливо просимо вас дотримуватися наступних вимог. Залишайтеся вдома, без потреби не виходьте на вулиці. Максимально обмежте будь-які переміщення без особливих на то потреб. Уникайте близьких контактів з особами, які мають ознаки гострих респіраторних захворювань. Використовуйте захисну маску під час відвідування місця масового перебування громадян. Дотримуйтесь заходів індивідуальної гігієни. Використовуйте дезінфікуючі засоби. Проїзд в громадському транспорті визначений не більше 10 осіб. За можливості бути в масці та одноразових рукавичках. При виникненні симптомів гострих респіраторних захворювань негайно зверніться до лікувальних закладів. Просимо кожного з розумінням поставитись до зазначених вимог та правил. Головний захист від зараження коронавірусною інфекцією – дотримання особистих правил гігієни, мінімізація контактів і додержання дистанції один від одного. Будьте відповідальними. Здоров'я громади залежить від кожного.